Привіт усім. Відзначення 30-ї річниці незалежності обійдеться бюджету в 5,5 мільярда гривень. І вартість найбільших прапорів, які от будують в кожній області, в цю суму не входять. Ось так, до речі, виглядає майбутній флагшток у Кривому Розі за 9 мільйонів гривень. А в Броварах, що під Києвом, нагадаю, 20 мільйонів гривень віддали фірмі, чий власник веде будівельний бізнес у Криму. Минуло майже 2 місяці відтоді, як я опублікував і представив всі факти, і з того часу Служба безпеки України, вона рекомендувала Мінкульту включити Кіркорова в список осіб, що загрожують національній безпеці України. Якби от Філіп Бедросович поставляв би щось на велике будівництво, то, повірте, йому б навіть відновили дозвіл на в'їзд в Україну. Це відео, до речі, якраз і є про велике будівництво, бо під відзначення Дня Незалежності Верховна Рада України дозволила без проведення будь-яких тендерів витратити 5,5 мільярда гривень з бюджету так, як захоче цього Кабмін. Є прийнятий закон 3509, в якому є одна правка від глави партії «Слуг народу» Олександра Корнієнка. Читаємо. Установити, що до 24 серпня 2021 року замовники, визначені Кабінетом міністрів України, можуть здійснювати закупівлю товарів, робіт і послуг, необхідних для забезпечення підготовки та проведення заходів з відзначення 30-ї річниці незалежності, за переговорною процедурою. Тобто все, що вважають в уряді Шмигаля потрібним для відзначення Дня Незалежності, все це можна провести без будь-яких тендерів в рамках бюджету в 5,5 мільярда гривень. Це означає, що гроші підуть тим, кому захочуть, ну, щоб простіше, гроші підуть своїм. От Кабмін, виконуючи норму цього закону, визначив перелік товарів чи послуг, і вийшло, що для відзначення Дня Незалежності нам потрібно терміново витратити 5,5 мільярда гривень до 24 серпня 2021 року. Наприклад, це завершення будівництва лікувально-діагностичного комплексу в Охмадиті, який Зеленський відкривав минулого року. Це ремонт в 6 аеропортах в Рівному, Вінниці, Дніпрі, Одесі, Херсоні, Закарпатті. І будівництво євроколії Київ-Скнилів. От почнемо з євроколії. Історія, аби потяги рухали швидше, вона однозначно цікава. Але за 2 місяці майже 1500 кілометрів колії не прокладеш. Зараз в планах, як повідомляли раніше в Мінінфраструктури, це з'єднати Львів із Скнилів, а вже потім Київ. І цього року будівництво лише розпочнеться. От, наприклад, в грудні, це вже екс-міністр Криклій казав, що лише на проєкт піде близько 6 місяців. Так що цей проєкт він або на фіналі, або буде готовий в липні, наприклад. І от до серпня Мінінфраструктура отримала добро витрачати гроші на цей проєкт так, як їм заманеться. Або про модернізацію аеропортів. Якщо уважно глянути постанову уряду, то модернізація будівництва аеропортів має відбутися впродовж тижня. Що можна зробити за тиждень в рамках бюрократичних реалій, давайте про це не забувати. Ну хіба що укласти контракти, без тендеру. Я хіба що спокійний за аеропорт для Закарпаття. Бо там, якщо хто забув, куратор Микола Тищенко. Щоб тут ніхто нічого не будував. Щоб ніяких там будок собачих тут не було. Щоб ніяких тут не було курятників. Взагалі, досить. Прийшла нова ера. Ера професіоналів. Тому я доручаю особисто Іван, і вам, Олексій Геннадійович, і вам, Анатолій, контролювати, і вам, пане Богдане, да, контролювати цю дуже важливу для нас ситуацію. Включено в перелік і капітальний ремонт парку у місті Чернігів. Скільки саме туди грошей планують влити, невідомо, але є одне питання. Дивіться уважно. Гроші без тендеру на ремонт парку дозволили витратити Чернігівській обласній адміністрації, де керує Анна Коваленко. І тут от невідомо на що, якщо міська рада Чернігова через тендер провела 288 мільйона гривень на ремонт цього самого парку. Фактично уряд дозволив обласній адміністрації на свій розсуд витратити ще гроші саме на цей парк. І зовсім не пояснюючи навіщо. Виходить, що в майбутньому можна буде знову переписати закон, типу давайте тепер в рамках відзначення 1 вересня, Нового року, 8 березня, гробків та взагалі будь-якої дати будемо витрачати гроші так, як ми хочемо, без тендерів, бо ми так хочемо.
Саме за такою схемою, до речі ж, будуть будувати київську обхідну дорогу за 85 мільярдів гривень. От просто взяли і переписали закон про публічні закупівлі, що дія закону про публічні закупівлі не поширюється на будівництво київської обхідної дороги. Чому? Ну, як виявилось, пояснювати це ніхто не зобов'язаний. На цьому все. Це був розбір по правді для Доби на ТБ. Підписуйтесь і побачимось.